Юра та Оля звикають до незвичної для себе зимової погоди. Подружжя нещодавно повернулось із трирічної азійської подорожі. Спочатку мандрували Таїландом, потім поїхали до В'єтнаму і влаштувалися там вчителями англійської. Коли ми їхали, ми позичили на білети, тому можна сказати, що у нас не було грошей. І ми заробили вже тим, що працювали на фрілансі трошки, ось, а потім вже вчителями. В Азії вважається престижним навчати дітей у іноземних вчителів, тож роботи нашим співвітчизникам вистачало. Зароблені кошти вони не жалкували витрачати на нові враження. Наприклад, $20 за спуск на канатній дорозі із захоплюючим видом. Дуже красива країна, взагалі природа дуже красива, особливо там знаходиться найвища точка Південно-Східної Азії, гора Фанцзіпан. В Халонгу це затока, де знімали фільм про Джеймса Бонда, навіть це дуже красиве місце, воно ввійшло до списку ЮНЕСКО. І взагалі дуже багато місць, які історично цікаві. Окрім споглядання краєвидів, вихідні були можливістю подихати свіжим повітрям. Адже Оля та Юра жили у Ханої, столиці В'єтнаму, одному із найзабрудненіших міст світу. Хоча запоріжців важко здивувати брудним повітрям. А от що справді вразило мандрівників, так це місцеві харчові звички. Я спробувала ці як лічинки шовкопряду. Ось це було, може, одне з таких незвичних. Але, в принципі, воно щось мені за смаком десь між печінкою курячою та кукурузою, щось таке. Ну, я не знаю. Ну, воно нормально мені за смаком було. Але там є дуже багато всього. Там вони їдять все, що рухається. Тому вони їдять, там є є якісь місця, де можна купити м'ясо собаки чи кота, тобто це в них взагалі сприйнятне. У В'єтнамі Оля з Юрою прожили 2 роки, допоки школи не закрили на коронакарантин. Тоді мандрівники вирішили відправитися у велоподорож на Шрі-Ланку. Про мандри острівною країною дивіться у нашому наступному сюжеті.